Слідчі слідчого управління головного управління національної поліції в Хмельницькій області відкрили кримінальне провадження за фактом смерті чотирирічного хлопчика у одній з районних лікарень. Провадження відкрите за частиною 2 статті 140 кримінального кодексу України. Це неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником. Наразі триває досудове розслідування. У процесі розслідування слідчим вдалося з'ясувати, що дитина потрапила на стаціонарне лікування. До лікарні 4 листопада близько півдня, того ж дня, за кілька годин по тому, близько 16.40 хлопчик помер у лікарні. Сама повідомлення про те, що тіло доставлене на Ростин надійшло до органів поліції з відділення Хмельницької обласної лікарні, в якому працюють патологоанатоми. Наразі призначена комісійна судово-медична експертиза. У ході цієї експертизи вже було проведено розтин тіла. З'ясувалося, що жодних тілесних ушкоджень характерних для насильницької смерті на тілі дитини немає, і зараз слідчі очікують остаточних результатів судово-медичної експертизи, яка дасть відповідь на запитання, що саме стало причиною смерті хлопчика.